І в сьогоднішньому випуску м'яч завалив в Малайзії. Я розкажу тобі про наступне. Як я їм. Смачного? Як я знову і знову і знову їм. Малайзіан борщ. Також я тобі покажу, що таке плавучі містечка, плавучі поселення, або так, як їх тут на Панангу називають джеті. Я тобі розповім про найкрутіший туристично-інформаційний центр. Покажу, як міняти гроші. І покажу тобі неймовірно красиві арт-об'єкти, які є ще й інтерактивними. Я тобі покажу стаціонарного гіда по острову Пенанг, який доступний кожному. Залишайся зі мною на каналі Музвалище. Другий раз за 90 днів ми біля аеропорту Ханої, тому що ми летимо Малайзію, Пенанг. Земля! За $90 на одну людину ви можете купити собі квитки і полетіти в Малайзію. Туди і назад. А в кого це є віза в Малайзію? Той м'яч. А-а-а, з дуріаном не мона. Одразу ж з аеропорта ми собі взяли таксі, точно такі самі граб, які є у В'єтнамі. А їхати нам приблизно півгодини, 20 з копійками хвилин, визначив нам оператор. Обходиться нам це все в $6.5. Я сумніваюся, що в нас десь в Україні, в туристичних містах, можна доїхати таксі гарним, чистесеньким, новесеньким, з кондиціонером за $6.5 в ледь не другий кінець міста. У Малайзії лівосторонній рух. Теоретично я мав би сидіти за водієм, але переді мною нікого немає. Малайзія – маленька країна, але вони мають свої автомобілі, які називаються Perodua, дуже економічні і з вигляду, я вам скажу, дуже непоганий дизайн. Значно краще, ніж Ланоси. Поверх. Крім того, що тут на даху є шикарне місце для відпочинку, тут ще є місце для барбекю. Одразу дві точки. Одна для барбекю, інша для барбекю. Туалети, вода. Це не руфтопчик, це просто топчик. Юлька сказала, м'яч, іди сиди, тобі тут буде страшно. Можна я плюну? Можна я плюну? Я не плюнув, вона плюнула. Я з ким я зустрічаюся, з ким я живу? Порівняю В'єтнам і Малайзію. В'єтнам – це такий собі хлопець-розбишака, який ходить десь там не до кінця застібнутій сорочці, який десь там може в носі поколупатися. Ну такий пацан. А от Малайзія – це як той же ж пацан, але який готується на побачення, від якого залежить все його життя, з дівчиною, яка йому дуже і дуже подобається. Він весь гарно вдягнутий, гарно вилизаний, все чистесенько, все гарнесенько, але все рівно всередині живе той маленький такий злий азіат, безкомпромісний. Але мені тут дуже і дуже подобається. Ми в Малайзії будемо жити на тихому районі, дуже тихому районі, і сусіди в нас дуже тихі. Ось це кладовище. Після 39-го поверху ми спустилися на 8-й. Тут теж рекреаційна зона і басейн. Шановний Укравтодор і інші будівельники українських доріг, я хочу показати вам, який шар асфальту накладають в Малайзії, де немає морозів, де асфальт не руйнується, не підпадає під поганий вплив навколишнього середовища. Ось товщина асфальту в Малайзії. Вчіться, тварі! День номер 2, спека 30 градусів. Це в 11:30. Ми намагаємося добиратися в центр. Проїзд в автобусі коштує 1.40 гривня. Ну, один рінгіт і 40 їхніх сенів. Це приблизно.
класно 12 гривень в одну сторону. Ніхто не контролює, скільки ти кладеш грошей, і ніхто не видає решту. Якщо ти покладеш 3 рінгіта, ти й заплатив. Нікого не цікавить. Тому будьте обережні, але гроші в них теж прикольні. Одинички, отакі от пластикові. Моя перша поїздка автобусом, в якому працює кондиціонер, в якому комфортно їхати, який не є душогубкою такою, як в нас маршрутки Богдан. І як метро тут показують назву станції. Шановні українці, поважайте себе. Вимагайте нормального транспортного сервісу в Україні. Півгодини, один рінгіт і 40 їхніх сенів, і ми в центрі Джорджтауну. Першим ділом, коли ви потрапляєте в центр Джорджтауну, вам потрібно знайти туристичний інформаційний центр. Там можна безкоштовно взяти карти з туристичними точками, які обов'язково варто або можна подивитися. Хто в дитинстві грався в таку штуку, щоб не наступати на стики, тут можна гратися, не наступати на траву. Пумц-пумц, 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 хоп, дерево. У мене в друзях є люди, які дуже фанатіють від різної плитки. Так знаєте, Пенарт відомий в цьому світі дуже і дуже красивою плиткою. Ось вам яскраву плитку. Логан. Росомаха. Цей туристично-інформаційний центр – це найкрутіший центр, який я будь-коли де бачив в житті. Чому? Тому що це найбільш туристично орієнтоване місце. Нам, крім того, що роздали абсолютно всі карти безкоштовно, на кожній карті нам намалювали, куди можна піти, що можна побачити, основні туристичні точки. Розказали, що, виявляється, по Пенангу їздить безкоштовний автобус. Безкоштовний автобус для туристів, для таких гавриків, як ми, який проїжджає абсолютно все місто. Це круто, мені дуже подобається. А зараз ми йдемо гуляти по Джорджтауну. Автобус. Оце вже мені нагадує В'єтнам. Щоб зайти в кафешку, треба обійти купу мотоциклів. Я вже з певненістю можу сказати, що я не буду розділяти цей випуск на смачного і меч звалив. Тут буде все. Тут буде і їжа, і тут будуть і подорожі. Одна штукенція, яку ми побачили і прочитали про неї в інтернеті, яку обов'язково треба спробувати. Clay pot chicken rice. Виглядає це все ось так от. Дуже-дуже традиційна і дуже фірмова страва. Clay pot chicken rice. Китайські сосиски. Курочка, рис з спеціальним соєвим соусом і з пересмаженою такою спеціальною цибулькою яєчко. Це дуже гаряче. Коли зараз на вулиці 33, ця штукенція просто пашить температурою, але я мушу це спробувати. Смачного. Ага. Солодко-солонуватий присмак соусу соєвого, жирні ось ці от китайські сосиски і курочка. Це дуже і дуже смачно. Must have. Обов'язково мусите спробувати це в Малайзії. І вся ця смакота, якою може наїстися, ну, принаймні, нормально перекусити двоє людей, коштує близько 40 гривень. 6 рингіт – це, ну, $1.5. $1.5. Мені дуже тут подобається. Не дивуйтеся, що наступне я знімаю тут в туалеті, тому що це треба показати. Замість туалетного паперу у всіх туалетах є ось такий от шланг, яким можна, ну, я думаю, ви знаєте, що ним можна робити. Розпочалася наша туристична епопея в Джорджтауні під 33 градусною спекою. Нова штукенція, яка з'явилася відносно недавно, це ось такі от інсталяції. Металеві, гарні. Чувак, який душить гуся!
однокого гуся. Спеціально шукали круті графіті і знайшли графіті, присвячено руському репу. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Твоє лице, коли ти приїхав у Пенанг, де температура 33 майже цілодобово, і не взяв з собою санскрін. Hello, darkness, my old friend. Передаю великий привіт фестивалю Республіка, тому що саме зараз у Пенангу ми ходимо і дивимося на мурали. І я сподіваюся, що рано чи пізно місто Кам'янець-Подільський стане теж настільки клієнтоорієнтоване, як Пенанг, де буде безкоштовний транспорт, де можна буде проїхатися від одної точки міста до іншого, де будуть видаватися безкоштовно карти, де можна буде пройтися безкоштовним пішим ходом і побачити всі цікаві місця. Але графіті дивитися і оцінювати обов'язково. Джорджтаун – це місто, яке захищене ЮНЕСКО. Все воно двотриповерхове. Тут вживаються як мінімум три різних культури і три різних народа. Індійці, малазійці, китайці, ну і тайці, їх багато взагалі. Джорджтаун відрізняється від інших районів, віддалених, тому що там висотки, басейни, цивілізація. А тут все гарно, витримано в традиціях і в стилістиці. Ось ці от скульптури металеві, які розміщені по усіх... які розміщені на всіх вулицях, на них же можна і прочитати цікаві факти про Джорджтаун. Наприклад, ця стверджує, що до 1909 року поліція у Джорджтауні виконувала роль ще й пожежників. І все це розміщене одразу напроти пожежної станції. Круто! Якщо ти, мужик, хоч раз ходив в військомат, то ти дуже добре пам'ятаєш, що таке таблиці Рапкіна. А ну скажіть мені, що ви бачите? Ще одне, що треба побачити, це плавучі поселення, так звані джеті. Вздовж лінії моря є як мінімум 6 ось таких от плавучих поселень. Кожне з них належить окремій сім'ї з окремим прізвищем. І коли вони переселялися сюди в Пенанг, вони будували свої плавучі будиночки. І зараз їх є дуже багато, і багатьом із них більше 100 років. І ще одне з правил, яке написано там при вході, на цій джеті, що не можна дуже голосно розмовляти, тому я стараюся бути тихим. А хтось мріє мати такий будиночок на воді. А ці люди живуть. Якщо десь є stairway to heaven, то тут stairway to the sea. Це Міні Купер з правим кермом, такий, який він би мав бути. Через страшенну спеку на Пенангу більшість будинків білого кольору. Такі собі Касабланки. Британці наслідили тут своїми машинами. На одній і тій же вулиці, на відстані 200 метрів один від одного, знаходиться як і мечеть, так і ось такий от китайський храм. Неймовірної краси китайський храм. Я тут хожу, задивляюся на магазинчики в маленькій Індії. Отак виглядає Болівуд.
це той витягнутий чай, який ми так довго шукали. А це чапаті і курка. Малайзіан борщ. Малайзіан борщ, є. Сьогодні за цілий день ми находили близько 10 кілометрів. Це не так багато, як може би бути, але є одне але – спека. Спека страшенна. 35. Зараз 6 година вечора і спека починає спадати 28. 28, 29. Тут у Малайзії, саме на Пенангу, дуже і дуже багато їхніх традиційних національних автомобілів. Це Протон і Перодуа. Вони мені з кожною хвилиною, з кожною годиною починають подобатись все більше і більше. Їх справді дуже багато. Їх виготовляють в Малайзії, і вони не настільки дорогі, як інші. Але я, як істинний поціновувач краси, все одно люблю маслкари. Навіть якщо це азіатські маслкари, як цей Датсун. Вона шикарна! Знімав на відео автобус малайзійський, панамський. Я в чужачах його попросив його YouTube канал. Навіть малайці підписуються на м'ячика, підпишись і ти.